Привіт-привіт! Я Катя, це Зброя. Сьогодні розповідатиму вам про пружинно-поршневу пневматику виробництва турецької компанії Ecol Valtran. Це гвинтівки Ecol Thunder, гвинтівки в калібрі 4,5 мм. І сьогодні ми з вами розберемось з тим, як же працюють гвинтівки зі сталевою витою пружиною і гвинтівки з газовою пружиною. Порівняємо їх по різних характеристиках і, сподіваюсь, парочку міфів також розвіємо. Ми пішли туди, де потихіше, бо попит на зброю просто шалений, гомін в залі не втихає. Дивіться, зараз у мене гвинтівка Ecol Thunder зі сталевою пружиною. За форм-фактором вони абсолютно ідентичні зі гвинтівкою з газовою пружиною. Розрізнити можна лише за маркуванням отут на верхній частині. У газової тут буде ще надпис «Газ». Що ми маємо? Гвинтівка важить 2 кг 600 грам. Вона доволі легенька там, для дітей-підлітків. Зручно, не буде проблем з працюванням. Її довжина складає 1 метр і майже 15 сантиметрів. Да? Тобто дитина може бути на зріст така сама. Що тут є? Калібр 4,5 мм. Ложа пластикова. Вона зручна, вона цупка. Вона має такі ергономічні отвори, які в свою чергу забезпечують комфортний хват і комфортне розташування пальця стріляючої руки на спусковому гачку. Крім того, тут же в спусковій скобі є запобіжник, який з одного боку не автоматичний, а з іншого боку з ним дуже легко і зручно працювати, не міняючи хват гвинтівки. Так, дивіться, тут є гумовий тильник. Його переваги полягають в тому, що він помірно цупкий і він не заважає і дуже так добре сприяє триманню гвинтівки в плечі, якщо ви, наприклад, вирішите спробувати постріляти із готовок типу стоячи, коли ваше плече буде виконувати роль, ну, типу, як заднього опора для цієї гвинтівки. І крім того, що він вам впирається в плече, він вам ще й полегшує процес розпоряджання гвинтівки, коли ви опираєте тильник собі в стегно. Вам буде не боляче. Поки що не взводю. Тепер давайте про приціл. Дивіться, гвинтівка з коробки оснащена механічним прицілом, примітивним за своєю суттю. Є барабанчик, який його піднімає чи опускає, барабанчик, який суне цілик ліворуч чи праворуч, і мушка. Мушка в сталевому кожушку з такому, зі світлонакопичувальними отворами і зі світлопровідною ниткою. Все це доволі красиво виглядає на мішені, коли ви стріляєте. Тут теж є посадочне місце для кронштейна типу ластів чи хвіст. Його довжина складає 11 см. І є стопор, який не дозволить прицілу посунутися назад. Тому що це переламки, це такі переламки-поїдалки оптичних прицілів. Пильнуйте, будьте обережні. Сьогодні ми вам покажемо, як опанувати стрільбу з механічним прицілом. Значить так, ми тут відмітили марочку нульового оберту. Ну, що тут можна побачити? Можна вивести цілик горизонтально, бачите, отут він, налаштовуємо його на середню риску. Тепер вертикальний. Зараз ми її фіксуємо в крайньому нижньому положенні. Фіксуємо, хоп, все, нічого тут не гульбасить. Ставимо собі отут марочку і малюю, що як на оптичних прицілах. От туди, і це буде up, тобто вверх. Споряджаємо сюди кулі. Сьогодні стріляємо GSB, меч Діабло. Вага 0,67 грама. І зараз ми вчимось користуватись цим механічним прицілом. Ми будемо відстрілювати групу, додавати один повний оберт і дивитись, наскільки піднімається СТП. Горизонтальне налаштування поставили зараз посередині. Сподіваємось, що нам пощастить, що вона стрілятиме от туди, куди цілимось. От, заодно це все зараз і перевіримо. 5 пострілів. Робимо один повний оберт вверх. Хобина. І все, ніякі кліки рахувати не треба. А нічого так вийшло. Дивіться, нам пощастило. Горизонтальна настройка спрацювала класно. Ми поставили на центр шкали, воно майже приблизно там є. А от зараз з вертикальним барабаном найцікавіше. Зробимо ще один повний оберт і подивимось, чи настільки ж підніметься СТП, як після першого оберту. Так, робимо ще один оберт. Тут, до речі, 6 величань, тому що хтось, я, не вміє рахувати до 5. Так, найцікавіше. СТП. Ну, чесно, просто так, десь я би тут десь його поставила.
Це, звісно, більш схоже на відрив, але так, пробуємо так. Ну, тут десь отак приблизно по центру візьмемо. А тут я б так прямо в групі би його і відмітила. Дивимось, найцікавіший момент істини. Так, так, один оберт перший нам дав плюс 5, ну майже з половиною сантиметрів вгору. А другий оберт дав 4,5 сантиметри вгору. Ну, цікаво. До речі, дивіться, СТП по горизонту лишилась, ну, прямо ідеально просто. Про ударно-спусковий механізм. Дивіться, спуск тут не спортивний, але він і не надмірно навантажений. Доволі довгий хід спускового гачка, при цьому можете натренувати, робити його щоразу ідентично і збирати класні групки. Ще одна інтригуюча частина цієї гвинтівки – це саунд-модератор. Декоративний чи не декоративний, працює чи не працює. Пропоную зараз просто на слух почути, яка буде різниця, якщо ми робимо постріл гвинтівки з модератором і кол майор без модератора. Звук номер один з модератором. Постріл номер два. Дуже істотна різниця, я вам скажу, мені тут зараз навіть в вусі загуло. A few moments later. Ну що, це масові гвинтівки, вони бюджетні, вони прикольно стріляють з коробки, якщо розібратися з тим, як налаштувати механічний приціл. Класна гвинтівка на свої гроші. Але от зараз ми перейдемо до найцікавішого. Порівняємо переваги і недоліки роботи гвинтівок зі сталевою і газовою пружиною. Ми проведемо декілька тестів, результати я, звісно, вже знаю і ми вам покажемо. Повірте, деякі з результатів здивували нас самих. Отже, відміна перша. Беремо гвинтівку до рук, намагаємося її звести і подейкують, що гвинтівка з газовою пружиною зводиться значно легше, ніж гвинтівка зі сталевою пружиною. Так, це було зусилля номер один. Це була гвинтівка з газовою пружиною. Зараз її на запобіжничок поставлю. І це гвинтівка зі сталевою пружиною. Під час зйомок ми зробили купу пострілів. Вже, в принципі, побачили, да? На запобіжнику. І вже точно, однозначно, гвинтівка з газовою пружиною зводиться значно легше. І так от наслідком першої відміни маємо другу. Подейкують, що гвинтівки з газовою пружиною більш точні, ніж гвинтівки зі сталевою. А ми постріляли на 25 метрів і здивувалися результату. Що, у відстані 25 метрів, рубіж на ромашці. Починаємо з гвинтівки з газовою пружиною. Як завжди, дивимось купність, дивимось падіння траєкторії. Цікаво повчитись працювати саме з відкритим прицілом. Ну, ми більш-менш розібралися з тим, як влучити з 25 метрів з механіки в аркуш. Поправка плюс півтора оберти від 10 метрів. Дивимось купність. Така сама гвинтівка, тільки зі сталевою витою пружиною. Подивимось. Зазвичай відомо, що у них купність трохи гірша за газову, тому що енергійніший удар і не так плавно працює ця пружина, але подивимося, що буде по факту. Так, ну перша групка виявилася прямо помітно більше за газову пружину, тому дамо цій гвинтівці ще один шанс і подивимось ще одну групу. Газовою ми теж дві групи постріляли. Вони вийшли обидві по 3 сантиметри. Цікаво, що тут буде. Так, ну не розумію, з якого дива так сильно у нас посипалась перша кучка. Вона прям дуже сильно посипалась, ну, 9 сантиметрів. Але гвинтівка таки вирішила свій другий шанс використати. І що у нас тут є таке? Зараз я від 10-го буду міряти. Зручніше мені. Ну, дивіться, 3 сантиметри і 4 міліметри по центрам, по найбільшому розвитку. А, ну, тут зараз ще для порівняння повернусь на цю мішеньку. Ну, до речі, 3 сантиметри і 4 міліметри. Якщо, ну, дивіться, з 25 метрів поправка однакова, купність однакова. От ми вже майже повірили в те, що це міф. Аж доти, доки не спробували постріляти на 50 метрів по повітряним кулькам. Умови нашого конкурсу були дуже прості.
Взяли дві гвинтівки, газова сталева пружина, взяли кулі GSB MHD, була вага 0,67 грама, і стріляли, довільно обираючи собі гвинтівку з газовою пружиною, зі сталевою. Порядку ми не дотримувалися, одразу скажу, але потім, коли ми вже передивлялись відео, з'ясувалося, що всі влучання по кульках були саме з гвинтівки з газовою пружиною. Зі сталевою, на жаль, жодного влучання не було. Висновки робіть самі. Так, різнокольоровий конкурс номер 2. Зараз порівняємо проникну здатність однакових куль з гвинтівок газовою витою пружиною. Маємо 100 з паперу, тут 100 аркушів різнокольорові. Буде зручно подивитись, на яку глибину занурились наші кулі. В чому полягає суть конкурсу? Стріляємо з обох гвинтівок кулями різної ваги. Спершу робимо пару пострілів легшими кулями вага 0,67 грама, потім цією ж гвинтівкою 0,87 грама, і потім міняємо гвинтівку, беремо з газової пружини. Це те саме, тільки вага 0,87 грама. Газова. Так, легкі кулі, не переплутати. Вага кулі 0,67 грама. Нагадаю, що у них енергетика трохи нижча. Ну, дивіться, легша куля вже випала, а важча ще там в товщі. Тобто легша зайшла далі. Так, ось у нас легша куля, а важча знову-таки зайшла в менш товщу шарів. Кулі розбіглись. Давайте так, дивимось просто, докуди удар дійшов. Значить, так, сині пішли. Сталева значно більш виражена, ніж газова. Ну, тобто, бачите, да? Сталева пружина передає кулі значно відчутно більше енергії. Ще одна відміна роботи гвинтівок з різними пружинами. Звертаю вашу увагу. Ми вирішили порівняти гучність пострілів гвинтівок зі сталевою, з газовою пружиною під шумомір. Дивіться, що вийшло. Маю зараз дві гвинтівки абсолютно однакових, за виключенням того, що одній тут у нас газова пружина і сталева. Постріляємо під шумомір і подивимось, наскільки ж газова пружина працює тихіше. І чи насправді вона працює тихіше, дуже цікаво. Постріл просто в той бік. Бам. Так, 56,2 дБ. Газова. Бам. 43, дивіться. Ну, по логарифмічній шкалі це відчутна різниця. І, в принципі, навіть на слух ця різниця теж відчутна. Що тут ще наостанок додати? Дивіться, різниця вартості цих гвинтівок складає 20 баксів. При цьому довговічність гвинтівки з газовою пружиною в 10 разів перевищує гвинтівку зі сталевою пружиною. Тобто на зекономлені кошти ви можете докупляти собі купу нових сталевих пружин, а при цьому втрачати в комфорті стрільби. Гвинтівочка з газовою пружиною, цих проблем немає, вам буде комфортно, вона стрілятиме точніше, житиме довше. Всі посилання на ці гвинтівочки знайдете в описі до цього відео. А я з вами прощаюсь. Всім пока!